Творчість для бійців АТО. Вихованці 2-ї дитячої музичної школи провели концерт. Творчий звіт відбувся у Палаці культури «Народний дім». Напередодні учні та їхні батьки збирали гроші для військових. Кошти передали коломийській родині українського захисника. Надійка Хрущ – одна із найкращих вихованок 2-ї музичної школи. Дівчинка грає на скрипці, проте цікавиться й іншими музичними інструментами. Любить брати участь у різних конкурсах. Каже, перемоги стимулюють до здобутків. Там багато всього навчають, дають різні інструменти. Завжди потрібно досягнути своєї мети, тому що у людей є дари від Бога. Я їздила у Франківськ на конкурс, потім брала участь у музичній школі в Кантабелі Арт, зайняла 3-є місце. Якщо, наприклад, ти не досяг якогось місця, то потрібно далі продовжувати те, що ти хочеш. Радіють успіхам дітей, звісно, і батьки. До слова, завдяки їхній підтримці та ентузіазму, хлопчики і дівчатка Коломийщини мають можливість розвиватися і прямувати кожен до свого успіху. Донька Галини Мирославівни, Ліліана Григорак, навчається в 2-й музичній школі. Пані Галина дуже цим задоволена. Дуже задоволена я цією музичною школою, адже тут працюють дуже гарні викладачі, дуже гарний директор школи Наталя Миколаївна, яка завжди з розумінням ставиться до дітей, яка допомагає всьому, адже наша дочка обдарована, вона їздить на конкурси різні. І буває так, що не відвідують заняття, але всі ставляться з розумінням, те дуже її підтримують. Дуже хороший викладач з вокалу Галина Богаченко. Вона допомагає і в відборі часом репертуару, і дає правильні вказівки. Я задоволена роботою музичної школи. До творчих звітів і діти, і педагоги ставляться дуже серйозно, розповідає директор музичного закладу Наталія Алексєєва. Це відповідальність, а ще можливість показати усе, чого навчилися вихованці за рік. Творчі звіти – це є свято з одного боку, а з другого боку – це є підсумок роботи, який провели наші учні і викладачі за определений проміжок часу. Звичайно, що є хвилювання. Є бажання як найкраще виконати свої твори, над якими викладачі і учні працювали чималий відрізок часу. На свято прийшло багато гостей – влада, міста і району, народний депутат Юрій Тимошенко. Для них це теж відпочинок від нелегкої реальності, а ще можливість побачити творчість і таланти маленьких українців. Цей захід дуже багато вкладено праці, як цьогорічної, так і фундаменту, на основі чого професіоналізм розвивається і минулих років. І всі дуже старалися, дуже хотіли показати свій високий рівень і виконавської майстерності, і професіоналізму. У творчому звіті задіяні усі учні, а це 210 хлопчиків та дівчат. Великі й малі колективи, а також вокалісти, інструменталісти. Звіти шкіл естетичного виховання традиційно відбуваються у березні.